Розділ шостий сестра сімпліція піддається важкому випробуванню. Зате фантіна в цей самий час була щаслива. Ніч вона провела дуже погано. Страшний кашель удвоє сильніша пропасниця кошмари. Вранці, коли її відвідував лікар, вона марила Лікар мав стривожений вигляд і просив, щоб його зараз же повідомили про приїзд пана Мадлена. Увесь ранок вона була в похмурому настрої, мало говорила, загортала складки на простирадлі і бурмотіла, обраховуючи якусь відстань. Очі її запали й уперто дивилися в одну і ту ж точку. Вони нібито майже погасли, але іноді загоралися знову і блищали, неначе зорі. Коли наближається фатальна година небесна ясність виповнює, здається, тих, кого покидає світло землі. На запитання сестри Сімпліції, як вона почуває себе? Фантіна незмінно відповідала Добре. Я хотіла б бачити пана Мадлена. Кілька місяців тому, у момент утрати останньої своєї сором'язливості й останньої своєї радості, Фантіна була тінню себе самої. Тепер вона стала привидом фізична хвороба довершила роботу моральної. У цього 25-річного створіння все чоло було в зморшках, щоки запали, ніс загострився, зуби оголилися, обличчя набуло кольору свинцю, на шиї були видні кісточки, ключиці випиналися, тіло висохло, шкіра стала землистою, біляве волосся росло в переміжку з сивим. Як неміч, Готує до старості. О півдні лікар прийшов знову. Він дав кілька розпоряджень, спитав, чи не був уже в лікарні пан Мер і похитав головою. Пан Мадлен завжди відвідував хвору близько третьої години. Точність це один з виявів добрості, і тому він був точним. Щось о пів на третю Фантіна почала хвилюватися. Протягом двадцяти хвилин вона понад десять разів спитала в черниці Котра година, сеструню. Пробило третю. При третьому ударі Фантіна, що звичайно ледве мала сили поворухнутися, сіла на ліжку, конвульсійним жестом схрестила, немов обіймаючи щось свої схудлі жовті руки. І черниця чула. Як з її грудей вихопалось глибоке зітхання, що його спричиняє розпач. Потім Фантіна обернулася і подивилася на двері. Ніхто не увійшов, двері не розчинилися. Так просиділа вона з чверть години, втупивши погляд у двері, нерухома і немов затримуючи подих. Сестра не насмілювалася заговорити з нею. На церкві пробило чверть на четверту. Голова Фантіни знову впала на подушку. Вона не промовила ні слова і знову заходилася робити складки на простирадлі. Минуло півгодини, потім година. Ніхто не приходив. При кожному ударі дзигарів Фантіна підводилась, дивилась на двері і знову падала. Читати думки її можна було легко, але вона не вимовила жодного імені, не скаржилась, не обвинувачувала нікого, вона тільки зловісно кашляла. Здавалось, на неї спускалося щось жахливе вона була бліда, як мрець. І губи в неї посиніли. Час від часу вона всміхалась. Пробило п'яту. Сестра почула, як вона лагідно і тихо сказала. Марно не прийшов він сьогодні. Завтра ж я піду. Сестра Сімпліція і сама дивувалася, чому пан Мадлен так спізнився. А Фантіна Розглядала запону на своєму ліжку. Вона нібито силкувалася пригадати щось і раптом заспівала ледве чутним голосом. Черниця прислухалася. Ось що співала Фантіна Прекрасних меречей накупимо доволі. Вздовж людних передмість, гулявши цілі тні, Волошки голубі. Троянд рожевий колір, волошки голубі, любов, тирай мені. Пречиста, вдягнена в шовкове покривало, Гаптоване усе гірляндами квіток. До пічки, де лежу, з'явилась і сказала: Просила ти, маля, візьми ж, ось твій синок. До міста хай пошлють, І скажуть, щоб придбали. Тонкого полотна на персток та ниток, Прекрасних меречей накупамо доволі, Вздовж людних передмість гулявши цілі тні. Обгородице, коли скуде поклала, Синка при пічці я Вберу в стрічки ясні, Як небо кращу зір мені б подарувало, Воліла б я маля, що ти дала мені. Як бути з полотном, мадам, що ми придбали? Зробіть білизну ви і сина одягніть, Волошки голубі, троянт рожевий колір, Волошки голубі, любов, тирай мені. Помийте полотно, де тут близенько річка. Пошийте, але так, щоби не зіпсувать. Ви з нього ковточку маляті та спідничку, Квітками хочу їх кругом погаптувати. Дитини більш нема і пусто коло пічки. Так саван ви зробіть, щоб мати поховать. Прекрасних ми речей накупамо доволі, Вздовж людних передмість гулявши цілі дні. Волошки голубі, троянд. Рожевий колір, волошки, голубі, любов, тирай мені. То була старовинна колискова пісня, якою вона заколисувала колись свою маленьку козету, і про яку не згадувала вже п'ять років, відтоді, як розлучилася з дочкою, співала її Фантіна таким сумним голосом. І на такий зворушливий мотив, що могла заплакати навіть черниця. І справді, звикла до важких сцен сестра відчула на своїх очах сльози. Дзигарі пробили шосту Фантіна, ніби й не чула вона, здавалося, не звертала уваги на те, що діялося довкола неї. Сестра Сімпліція послала служницю спитати у воротарки. Чи не приїхав пан Мер, та чи не збирається він до лікарні? Служниця повернулася через кілька хвилин. Фантіна все ще лежала нерухомо і, здавалось, заглибалася у свої думки. Служниця пошепки розповіла сестрі Сімпліції, що пан Мер поїхав ще перед шостою годиною ранку, у маленькому тільбюрі, запряженому білим конем. Поїхав, незважаючи на холод сам, навіть без кучера. Куди він поїхав, невідомо, бо дехто нібито бачив, як він повертав на арраський шлях, а інші запевняють, що зустріли його на паризькій дорозі. Від'їжджаючи, він, як завжди, був дуже лагідний і сказав лише воротарці, щоб його не чекали сьогодні. Поки, повернувшись спиною до ліжка, жінки шушукались, сестра розпитувала, а служниця відповідала: Фантіна, із властивою певним органічним хворобам гарячковою жвавістю, де вільні рухи здорової людини поєднуються із страшною худорлявістю мерця, стала на ліжку навколішки, сперлася стуленими кулаками на його спинку і, просунувши голову в отвір запони, Почала прислухатися. Раптом вона закричала: Ви розмовляєте про пана Мадлена? Чому говорите ви так тихо? Що він робить? Чому не приходить? Голос її був такий грубий і хрипкий, що жінкам почувся голос чоловіка, і вони перелякано озирнулися. Відповідайте ж. гукнула Фантіна. Воротарка сказала мені, що він, імовірно, не зможе прийти сьогодні. Промимрила служниця. Заспокойтеся, дитино моя, і ляжте, сказала сестра. Вантіна, не міняючи пози, владним і разом з тим розпачливим голосом вигукнула Не може прийти? Чому це? Ви знаєте причину. Ви шептали про неї одна одній. Я хочу знати її. Скажіть, що він зайнятий у муніципальній раді, шепнула служниця, сестра злегка почервоніла. Служниця ж пропонувала їй сприхати. З іншого боку, вона розуміла, що сказати хворій правду значило б завдати їй важкого удару, і що в становищі Фантіни це безсумнівно мало б серйозні наслідки. Але червоніла сестра недовго. Вона подивилась на хвору спокійним, журним поглядом, і відповіла. Пан мер поїхав. Фантіна випросталась і сіла на опочіпки. Очі її заіскрили. Несказанна радість осяяла це страдальницьке лице. Виїхав. скрикнула вона. То він поїхав по козету. Потім вона простягнула до неба руки. І все обличчя її стало неопізнанним. Вона тихо молилася, а, помолившись, сказала: Сеструню, я хочу лягти знову. Я робитиму все, що треба. Щойно я була погана. Простіть, що я говорила так голосно. Це дуже недобре голосно говорити. Я знаю, сеструню. А я, бачте, дуже рада. Бог такий ласкавий. Пан Мадлен такий ласкавий. Уявіть собі, він поїхав до Монфермеля по мою козету. Вона лягла, допомогла черниці поправити подушку і поцілувала подарований сестрою сімпліцією срібний хрестик, що був у неї на шиї. А тепер, дитино моя, сказала сестра, спробуйте відпочити і не розмовляйте більше. Фантіна Своїми вологими руками взяла руку сестри, яку дуже турбував цей піт. Він сьогодні поїхав до Парижа, йому, власне, нема чого їхати через Париж. Монфармель трохи ліворуч, як їхати туди. Пригадайте, як казав він мені вчора, коли я говорила йому про козету. Скоро, скоро. Він просто хоче зробити мені сюрприз. Знаєте, він дав мені підписати листа. Щоб забрати її від тенартьї. Вони ж не заперечуватимуть, правда. Вони віддадуть козету, їм же заплачено. Влада не дозволить затримувати дитину, коли за неї заплачено. Не робіть мені знаків, щоб я мовчала, сеструню. Я страшенно щаслива. Я почуваю себе дуже добре. Я вже зовсім не хвора. Незабаром я побачу козету. Я навіть дуже хочу їсти. Вже майже п'ять років, як я її не бачила, ви не уявляєте собі, що воно таке ці діти. а потім вона ж буде така хороша. Ось побачите. Якби ви знали, які в неї гарненькі рожеві пальчики, та й руки в неї будуть прекрасні. А коли вона мала тільки рік, у неї були смішні рученята. О, тепер вона повинна бути велика. Вона ж має вже сім років. зовсім уже доросла. Я називаю її козетою, але зветься вона Ефразі. Ось сьогодні вранці я дивилася на порох на каміні, і мені спало на думку, що я скоро побачу козету. Боже, як неправильно роблять люди, не бачачи своїх дітей роками. Треба пам'ятати, що живеш невічно. О, який добрий пан мер, що він поїхав. А правда, що холодно. Чи взяв він принаймні з собою плащ? Він буде тут завтра, правда? Завтра вранці нагадайте мені, сеструню, щоб я наділа мій мережевний чепчик. Свого часу я пройшла весь той шлях пішки. Для мене це було дуже далеко. Але диліжанси ходять дуже швидко. Завтра він буде тут з козетою. О, скільки звідси до Монформеля? О. Я думаю, завтра він зможе бути тут, відповіла сестра, яка не мала жодного уявлення про відстань. Завтра, завтра, повторила Фантіна. Завтра я побачу козету. Ось, бачте, добра, сеструню Боже, я вже не хвора, я божеволію. Я й станцювала б, коли б схотіли. Той, хто бачив її чверть години тому, не зрозумів би нічого. Фантіна тепер уся порожевіла, говорила жвавим, здоровим голосом, обличчя її всміхалося. Іноді вона сміялась, тихо розмовляючи з собою. Радість матері це майже дитяча радість. Ну, ось тепер ви щасливі, сказала черниця. Послухайте ж мене і не розмовляйте більше. Фантіна поклала голову на подушку. І півголосом сказала Так, так, лягай, будь розважлива, бо незабаром матимеш свою дитину. Сестра Сімпліція має рацію, всі тут мають рацію. І, не рухаючись, не ворушачи навіть головою, вона з радісним виглядом, мовчки, широко розплющеними очима, почала роздивлятись на все навколо. Сестра Запнула запону, надіючись, що вона затримає. Між сьомою та восьмою прийшов лікар. Не чуючи ніякого шуму і гадаючи, що Фантіна спить, він увійшов тихо і навшпиньки наблизився до ліжка. Потім він розсунув запону і при світлі нічника побачив великі спокійні очі Фантіни, що дивились на нього. Правда ж, пане, мені дозволять покласти її поруч у маленьке ліжко, сказала Фантіна. Лікар подумав, що вона марить. Подивіться самі, місця якраз вистачить, додала та. Лікар відвів у бік сестру сімпліцію, яка пояснила йому, що пан Мадлен відлучився днів на два і що вони не схотіли розкривати очі хворій. Яка гадає, ніби пан мер поїхав до Монфермеля. і, може, не помиляється? Лікар схвалив таку поведінку. Коли він знову повернувся до ліжка Фантіни та продовжувала Вранці, бачите, тільки моя кицюня прокинеться, я зараз же привітаю її. А вночі я пильнуватиму і буду слухати, як вона спить. Її ніжний подих. Даватиме мені велике полегшення. Дайте мені вашу руку, сказав лікар. Фантіна простягла до нього руку і, сміючись, промовила. «Ага, та ви, правда, не знаєте. Я ж одужала. Завтра приїжджає козета. Лікар здивувався. Фантіні було краще. Задишка зменшилась. Пульс зміцнів. Немов якесь нове життя. Несподівано оживило цю нещасну виснажену жінку. Чи казала вам сестра пане лікарю, що пан мер поїхав по мою крихітку?» – спитала вона. Лікар порадив, щоб вона мовчала і уникала всіляких хвилювань. Він прописав їй настоянку чистого хініну, а на випадок повороту пропасниці вночі заспокійливе петво. Він сказав сестрі Їй краще якщо пан Мер завтра й справді приїде з дочкою, хто знає, бувають такі дивні кризи. Бачили, як велика радість враз уриває хворобу. Я знаю, що її хвороба органічна і зайшла вже дуже далеко, але все це тільки таємниця може, ми ще й урятуємо її. Розділ сьомий подорожній, ледве прибувши, Вживає заходів, щоб їхати назад. Було близько восьмої вечора, коли залишена нами в дорозі бідка в'їхала під ворота поштового готелю в Аррасі. Чоловік, що за ним ми досі стежили, зійшов з екіпажа, розсіяно відповів на догідливі пропозиції слуг відіслав назад другого коня і Особисто відвів до стайні білого коника. Після того він увійшов у більярдну на першому поверсі, сів там і сперся ліктями на стіл. Він витратив 14 годин на переїзд, який, за його розрахунками, мусив забрати шість. Він знав, що це була не його провина, і не досадував на це. У залу увійшла господиня готелю. Пан буде ночувати? Може, пан повечеряє. Він заперечливо похитав головою. Конюх каже, що ваш кінь дуже втомлений. Тут він порушив мовчанку і не зможе виїхати назад, завтра вранці? спитав він. О, він потребує принаймні дводенного відпочинку. А поштова контора тут же. Так, пане, господиня Готелю провела його до контори. Він показав свій паспорт і спитав, чи є змога виїхати сьогодні ж уночі до Монтрейля поштовою каретою. Місце біля поштаря було якраз вільне. Він залишив його для себе і заплатив за нього гроші. Не запізнюйтеся ж, пане, щоб вирушити звідси рівно о першій ночі. Попередив його службовець контори. Після цього він вийшов з готелю і пішов бродити по місту. Араса він не знав вулиці були темні, і йшов він на умання. Здавалось, що він уперто уникав питати про дорогу перехожих. Перейшовши через маленьку річку креншон, він опинився в лабіринті вузеньких вуличок і заблудив у них. Назустріч йому йшов якийсь буржуа з великим ліхтарем. Трохи повагавшись, він вирішив нарешті звернутись до нього. Перед цим, правда, він глянув уперед і назад, немов боявся, що хтось може почути питання, яке він збирався поставити. Скажіть, будь ласка, пане, де тут суд? спитав він. Ви, очевидно, не тутешній, пане. Відповів досить старенький буржуа. Ідіть за мною. Мені саме в той бік і треба, власне, до будинку префекта. Бо помешкання суду зараз ремонтують, і засідання відбувається тим часом у префектурі. Там, де працює і суд з присяжними. Безсумнівно, пане. У нашій префектурі, бачте, до революції жили єпископи, і пан де Коньзьє. Який був єпископом у 92-му році, збудував там велику залу, у цій великій залі тепер і судять. Дорогою буржуа сказав йому Якщо ви хочете бути присутнім на якомусь процесі, то тепер уже трохи пізно засідання закінчуються, звичайно о шостій. Але коли вони вийшли на простору площу, то буржуа показав йому чотири високі вікна. Що світились на темному фасаді великого будинку. О, вам щастить, пане, слово честі, сказав він. Бачите ці чотири вікна це зала суду з присяжними. Вона освітлена, значить, не скінчили ще. Справа, очевидно, затяглася і призначили вечірнє засідання. А вас ця справа саме й цікавить. Вона карна. Ви виступаєте як свідок. Я приїхав зовсім не для будь-якої справи, відповів він. Мені треба тільки поговорити з адвокатом. А, то щось інше, сказав буржуа. Ось вам і двері, пане. Біля них караульний. Вам доведеться лише зійти вгору головними сходами. Послухавшись вказівок буржуа, Мадлен за кілька хвилин опинився в залі, де було багато народу. І десь скрізь стояли і шептались купки адвокатів у мантіях видовище таких груп людей у чорному, які тихо шушукаються біля порогів судових зал, завжди стискає серце рідко в їхніх словах почуєш жаль і милосердя найчастіше це заздалегідь ухвалені присуди для людини, що, замислившись, проходить повз ці групи. Вони здаються темними вуликами, де гудючі розуми спільними зусиллями споруджують якісь похмурі будівлі. Ця велика зала, освітлена єдиною лампою, була колись залою в єпископському домі, а тепер правила за кулуари. Дві часті двері, в той момент зачинені, відділяли її від великої кімнати, де засідав суд. У залі було так темно, що Мадлен не побоявся звернутися до першого ж адвоката, якого він побачив. Як просунулася ця справа, пане? спитав він. Вона вже закінчена, відповів адвокат. Закінчена. Це слово було вимовлене таким тоном, що адвокат обернувся. Вибачте, ви, може, якийсь родич, пане. Ні. Я не знаю тут нікого, а обвинуваченого засуджено. Безсумнівно, інакше й не могло бути. На каторгу. Довічно. Значить, тотожність особи доведено. Голос його було ледве чути. Яку тотожність? здивувався адвокат. Її і не треба було доводити. Справа дуже проста вона вбила свою дитину. Це було доведено. Присяжні відхилили обвинувачення в умисному злочині, і її засуджено довічно. Так це виходить жінка. Звичайно, дівчина лімозен. А про що ви мені говорите? Та ні про що? Чому ж тоді все ще освітлена зала, раз справа закінчена. А там слухається друга справа, що розпочалася години дві тому. Яка друга справа? О, вона теж ясна. То якийсь ледащо, рецидивіст, галерник. Він украв. Я не знаю точно його імені, але пика у нього бандитська, я послав би його на галери вже за саму його фізіономію. А чи не можна пройти якось у залу, пане? спитав він. Не думаю, народу там багато. А втім, зараз перерва, де хто вийшов. І коли почнеться засідання, ви можете спробувати. А де вхід? Ось через ці великі двері. Адвокат покинув його. За кілька хвилин Мадлен майже водночас зазнав найрізноманітніших переживань. Слова цього байдужого адвоката прошивали йому серце то як крижані голки, то як вогняні леза. Він зітхнув. Побачивши, що справу ще не скінчено, але він не міг сказати відчував він задоволення чи горе. Він підходив до різних груп і прислухався до їхніх розмов. Сесія була завантажена справами, і голова призначив на один день ці дві прості і короткі справи почали з дітовбивства, а потім перейшли до каторжника. Цей чоловік крав яблука, що проте не було цілком доведено, довели тільки те, що він уже був на галерах у Тулоні. це повертало його справу на погане допит підсудного та свідків був уже закінчений, Залишалась ще промова адвоката і прокурора, і закінчитися все могло не раніше півночі. Підсудного ймовірно мали засудити. Прокурор був людина підходяща і не опустить своїх клієнтів. Він був розумний хлопець і писав вірші. Біля дверей до зали засідань стояв судовий пристав. Чи скоро відчиняються двері, пане? спитав у нього Мадлен. Вони не відчиняться, відповів пристав. Як? Не відчиняться після перерви? Хіба тепер не перерва? Засідання щойно почалося, відповів пристав. А двері ж все таки не відчиняються. Чому? Бо в залі повно. Як? Жодного вільного місця? Жодного. Двері зачинені, і ввійти більше ніхто не може. Є, правда, два чи три місця позад пана голови. Помовчавши, додав пристав. Але пан голова пускає на них тільки урядовців. І сказавши це, пристав повернувся до нього спиною. Мадлен відійшов від дверей, похнюпивши голову. Пройшов кулуари і повільно, немов вагався на кожному східці, зійшов униз. Тими ж таки сходами можливо, що він радився сам з собою. Жахлива боротьба, яка від учора точилася в ньому, ще не скінчилася, і щохвилини він переживав якийсь новий етап її. Дійшовши до площадки на сходах, він прихилився до них і схрестив на грудях руки. Раптом він розстебнув сюртук. Вийняв з кишені гаманець, витяг звідти олівець, видер аркушик паперу і при слабкому світлі ліхтаря на швидку написав на ньому один рядок Пан Мадлен мер міста Монтрейля. Потім він широкими кроками знову піднявся сходами, розсунув натовп, підійшов до пристава, передав йому папірець і владним тоном сказав Віднесіть це панові голові. Пристав узяв папірець, глянув на нього і скорився.